Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Реконструкція Шарівського замку. Які перспективи? У Балакліві відремонтували реанімаційне відділення. Капремонт Дирачівської лікарні. На Харківщині взялися за розвиток туристичної привабливості регіону. Першою ластівкою став Шарівський замок. Його реконструкція розпочнеться найближчим часом. Яких зусиль потребує реалізація такого масштабного проєкту, знає Ольга Сітковська. Старовинну садибу в Харківській області Шарівський замок готують до реконструкції. Про це повідомила губернатор області Юлія Світлична під час прес-конференції на території комплексу. Зустріч із журналістами відбулася у рамках візиту у Шарівку представників ХОДА разом із іноземними партнерами, яких було залучено до проєкту. Будемо з цього року розпочинати ремонтні роботи. Вже прийняли на сесію обласної ради програму щодо збереження культурної спадщини, яка надає нам можливість виділяти фінансування із обласного бюджету, також залучати міжнародну допомогу. І сьогодні разом із компанією БАСФ, а також організацією «Знайдено в Україні», ми організовуємо роботу і вже знайшли фінансування щодо першочергових робіт. До кінця 2018 року планують завершити реконструкцію даху, комунікацій, а також вхідної групи і відновлення оранжереї. Виділено фінансування з обласного бюджету до 3 мільйонів гривень. На сьогодні ми маємо цифру, яку озвучили наші міжнародні партнери. Це десь біля 130 тисяч доларів, які вони також планують залучити. Ми маємо ще декілька, знаходимося в ще декількох переговорах щодо залучення також грантової допомоги або технічної допомоги і фінансування для того, щоб продовжити ці роботи. Ремонт Шарівського замку буде проходити в рамках проєктів «12 вартових» і «Знайдено в Україні». Чому Шарівка? Це проєкт «Замок унікальних колаборацій». Він був створений і основан фактично українським козацьким сотником. І всі владельці, які були після нього, тільки продовжили це діло. І Ольховські, які почали будувати усадьбу і розбили тут потрясаючий дендропарк. И Кёнин, который продолжил это дело. Фактически, именно в Шаровке началась электрификация Слобожанщины, и все вот чудеса научно-технического прогресса, они были и именно отсюда берут свои корни. Нам очень хочется, чтобы этот проект о восстановлении Шаровки стал такой вот уникальной коллаборацией бизнеса, власти и неких гражданских, назовем это так, инициатив, и чтобы все получилось. Продовж року влада планує запровадити низку заходів, які нададуть можливість показати проєкт спільноті та залучити інших донорів і партнерів. За словами Юлії Світличної, завдяки децентралізації обладміністрації з'явилася можливість виділяти кошти на збереження культурної спадщини на території Харківської області. І починають цей процес саме з Шарівського замку. Для цього є підґрунтя і на законодавчому рівні. Ініціативою президента Петра Порошенка започатковано закон про створення культурного фонду України. Через нього буде фінансуватися і підтримка культурної спадщини, буде фінансуватися і підтримуватися створення українського документального кіно, художнього кіно. Дуже багато процесів започатковано для того, щоб підтримувати українську спадщину по всій території України. Наразі в облдержадміністрації розпочалися роботи з підготовки проєктної документації реконструкції Шарівського комплексу. Розробляється проєктний кошторис та архітектурний план. 23 та 24 червня на території замку відбудеться Шарівський хакатон. Під час форуму обговорюватимуться проекти створення на території садиби, культурного і креативного простору, розвитку інфраструктури, формування позитивного туристичного іміджу Шаровки. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Представник президента у Верховній Раді, народний депутат Ірина Луценко після візиту до Шарівки відзначила вагому роль губернатора області Юлії Світличної у збереженні культурно-архітектурної спадщини регіону. Відвідування цієї садиби в СМТ Шарівка показало, наскільки керівництво Харківської області, зокрема і губернатора Юлії Олександрівни, зацікавлене в збереженні нашої культурної, архітектурної і взагалі історичної пам'ятки Слобожанщини. Губернатор провів відповідну програму, яка дала можливість започаткувати і залучити, виділити кошти з обласного бюджету, і вони були виділені для того, щоб зробити певні напрацювання, певні проєктну кошторисну документацію, яка пов'язана на першому етапі з збереженням цієї садиби. Дала можливість легалізувати і залучити меценатів, які готові вкладати і розвивати нашу спадщину, відновлювати її.
На Харківщині триває оновлення медичних закладів. На черзі – Балаклія. У лікарні цього райцентру відкриють відремонтоване реанімаційне відділення. Оновленого відділення місцеві жителі потребували давно. За словами медиків, реанімаційне відділення майже з часу відкриття, а це 1991 рік, капітально не ремонтувалось. У той же час Балаклійська центральна районна лікарня обслуговує більше 80 тисяч жителів Балаклійщини. Крім того, по медичну допомогу сюди звертаються пацієнти з сусідніх районів. Стаціонар лікарні розрахований на 350 ліжок. Допомога у закладі надається за 30 напрямками. Завдяки оновленню реанімаційного відділення, а крім ремонту, встановили нове обладнання, закупили меблі. Зміни на краще відчують як пацієнти, дорослі діти, так і медичні працівники. На сьогоднішній день проведений капітальний ремонт в відділенні, закуплена нова мебель, нове обладнання. Тобто відділення буде функціонувати гораздо краще в тому плані, що для хворих, які тут будуть знаходитися, будуть створені всі умови, які будуть улучшати їх качество перебування в відділенні. У Балаклійській центральній районній клінічній лікарні замінили двері, вікна, зробили утеплення та внутрішнє оздоблення. Стіни та стелю пофарбували сучасними фарбами, завдяки чому їх можна мити, обробляти дезінфікуючими засобами. Також придбані сучасні монітори для стеження за станом пацієнта. Завдяки цьому медпрацівники отримують дані про артеріальний тиск, швидкість дихання, пульс, насичення киснем крові. Крім того, для зручності пацієнтів, які довго перебувають у лікарні, придбані спеціальні вакуумні матраци. Дуже вдячні губернатору Юлії Олександрівні Світличній. Її турботу відчуваємо практично щоденно. І до галузі, і до кожного з нас відчували її підтримку. І в складні для нас дні минулорічних березневих подій, коли в нас були події на Арсеналі. Якби не така підтримка, то, мабуть, район не мав би такої змоги, тому що треба було відбудовувати, але ми наряду з відбудовою будували, ремонтували і придбавали нове. І вважаємо, що це дуже здорово, тому що треба іти вперед. Балаклійська центральна районна лікарня – далеко не єдиний медичний заклад району, який оновлюється. Капітальні ремонти проводяться вже третій рік поспіль по всіх закладах, починаючи з сіл, розповіли у райдержадміністрації. Це стало можливим завдяки підтримці влади на всіх рівнях. Завдячуючи тому, що в нас сьогодні на місцевих бюджетах є фінансовий ресурс, завдяки реформам, які проводяться президентом України Петро Порошенком, ми вже третій рік поспіль проводимо капітальні ремонтні роботи по всіх наших закладах. Сьогодні ми проводимо реконструкцію в нових приміщеннях, збільшуємо їх чисельність з тим, щоб наблизити послуги з охорони здоров'я ближче до мешканців. За дорученням Юлії Олександрівни Світличної, керівника області, яка нас підтримує в цих питаннях, така сучасна, своєчасна підтримка. Ми плануємо за цей і наступні два роки всі заклади повести до належного, не побоюсь сказати, європейського рівня. Завдяки цьому якісні медичні послуги зможуть отримати всі жителі Балаклійського району. Ірина Дергусова, вечірні новини. У Дорогачівській центральній районній лікарні зробили капітальний ремонт. За 8 місяців там повністю відремонтували 4 відділення. На урочисте відкриття медзакладу завітала губернатор області Юлія Світлична та представник президента у Верховній Раді України Ірина Луценко. Дергачівську центральну районну лікарню відкрили після капітального ремонту. Перерізати урочисту стрічку та ознайомитись з результатами роботи у закладі приїхали губернатор області Юлія Світлична та представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко. За 8 місяців ремонту у лікарні повністю відремонтували 4 відділення – хірургічне, терапевтичне, гінекологічне та пологове. На це будівля чекала більше ніж 100 років такого комплексного підходу, коли від даху до комунікації повністю на 100% зроблено ремонт в кожному відділенні. Не було ніколи. Майже 7 тисяч людей кожного року проходить через ці стіни, через турботливі руки медиків. Тому будемо укріплювати і медичними устаткуваннями. Сьогодні залишили в районі надсучасний ультразвуковий комплекс. Було вручено медичний автомобіль. За словами губернатора, капітальний ремонт лікарні став можливим завдяки міжнародним партнерам, зокрема німецької організації GIS. Юлія Світлична запевняє, що такі об'єкти відкриватимуться в області регулярно.
На черзі велике будівництво Вовчанської районної лікарні. Ми реконструюємо лікарню у Новій Водолазі, у Чугуєві, у Красному Куті, у Багадухівському районі. В Ізюмі завершуємо будівництво, реконструкцію. Маємо фінансування, безумовно, все залежить від того, як якісно ти використовуєш і як якісно ти підходиш до вирішення проблеми. Робимо все для того, щоб наші громадяни відчули цю різницю. За словами головного лікаря закладу, до ремонту лікарня була у жахливому стані. Були б огромні проблеми з кришею, практично прогнивши перекриття, текла криша. Були огромні проблеми з усадкою фундамента, з утепленням стін, вони вже не відповідали сучасним стандартам. Що ми отримали? Ми отримали, як ви самі бачили, прекрасне сучасне здання по європейським стандартам. Привітала жителів Дергачівського району з відкриттям лікарні і Ірина Луценко. Представник президента у Верховній Раді зауважила, що завдяки децентралізації в країні є можливість направляти кошти на відновлення інфраструктури, в тому числі медичної. Також це відбувається в рамках медичної реформи, ініційованої президентом Петром Порошенком, зазначила Ірина Луценко. Це вдалося завдяки реалізованій реформі президента України, медичній реформі. І надзвичайно важливо, що воно проводиться і в рамках запропонованої президентом реформи сільської медицини. Президентом України Порошенком було розподілено і запропоновано по всій країні 4 мільярди гривень на розвиток сільської медицини. Зокрема, в Харківській області буде побудовано близько 50-55 нових амбулаторій. Вони будуть наповнені новим медичним обладнанням. Харківщина є прикладом для інших областей щодо ефективності використання можливостей, які надає децентралізація, зазначила Ірина Луценко. Слобожанщина має бути процвітаючою батьківщиною для вас. Слобожанщина має бути прикладом для України, як в таких важких умовах, коли близько кордон з Російською Федерацією і відбуваються такі неприємні, ганебні дії, фактично війна в Україні, Слобожанщина показує перші показники росту. Вона показує, як треба жити в Україні, як треба вірити в свою батьківщину, як своєю власною працею треба примножувати кожен на своєму робочому місці покращення і добробут нашої держави. Також Юлія Світлична привітала медиків Дергачівщини з професійним святом. Найкращим працівникам закладу вручила почесні відзнаки. Кристина Загребельна, Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Губернатор області зустрілася з послом Королівства Нідерланди в Україні. Харківщина – лідер у багатьох показниках, експертна думка. У Лузівському районі активно ремонтують дороги. Голова області провела зустріч з послом Королівства Нідерланди в Україні. Юлія Світлична та Едуард Хукс позначили перспективи подальшого розвитку співробітництва Харківщини та Нідерландів. Юлія Світлична запропонувала надзвичайному та повноважному послу Королівства Нідерланди в Україні розглянути можливість відкриття почесного консульства в Харкові та перспективи відкриття прямих авіарейсів Харків-Амстердам. Зустрілися із послом Нідерландів. Це країна із шостою економікою в Європейському Союзі. Маємо плюс 35% торгівельних відносин, але бачимо ще потенціал, тому наша розмова стосувалася саме цього питання. Також будемо працювати над тим, щоб у найближчий час запропонувати харківським підприємцям нові проєкти у сфері агропромислового комплексу, а також переробної хімічної промисловості. Говорячи про подальший розвиток двосторонніх відносин, посол погодився з головою Харківщини і відзначив перспективи у сфері агробізнесу та використання голландського досвіду виробниками насіння. Харків уже прославився в Голландії, в принципі, його знають дуже добре. У 2012 році, коли оранжистів, тобто представників голландської команди, зустрічалися тут хлібосольно в Харкові. І ви вже упоминали, госпожа губернатор, о том событии, которое произошло в июле 2014 года, о том, как сбили MH17 рейс. И, конечно, мы благодарим вас за ту работу, которую вы провели, организационную, всю помощь, которую оказали и тогда, и сейчас, уже в последующей деятельности, которая связана с возвращением останков, расследованием, которое ведется и до сих пор. Юлія Світлична запропонувала повноважному послу разом із бізнес-делегацією своєї країни відвідати Міжнародний економічний форум та Великий Слобожанський ярмарок, який відбудеться у Харкові у вересні. Анна Почапська, Вечірні новини.
Соціальне забезпечення населення, розвиток підприємництва, енергоефективність, якість освіти, соціальний захист дітей та екологічна ситуація. За цими та іншими показниками Харківщина третій рік поспіль очолює рейтинги областей України. Такі досягнення є орієнтиром для розвитку всієї країни, але даються вони не просто з огляду на географічне розташування та масштаб регіону, зазначила в програмі коментарі представник президента України в парламенті Ірина Луценко. Власне, завдяки команді і завдяки особистій роботі Юлії Світличної ця область досягає неймовірних результатів. Знаєте, і дуже показово було, коли в такій прифронтовій області ми відкривали такі мирні об'єкти. Ми відкривали лікарню, ми говорили про збереження культурної спадщини, відкриваються садочки, ремонтуються дороги, ведеться мирний спосіб життя. Якщо ми бачимо розвиток прифронтової області такими темпами, і тут вдається, значить вдасться і у всій Україні. У Лозівському районі активно ремонтують дороги. Напрямок роботи дорожників Мерефа-Павлоград вже другий рік є одним з головних завдань обласної влади щодо оновлення дорожнього покриття в регіоні. Дорога в селищі Панютіне Лозівського району у всіх дорожників на вустах. Складна ситуація, дорога була майже повністю зруйнована. При цьому вона вкрай необхідна для інфраструктури селища – головна артерія населеного пункту. Вся громада довгий час домагалася ремонту, зверталася в різні владні структури. Минулого року справа зрушила з місця. Кабмін виділив 90 мільйонів на ремонт цього напрямку. В Лозові наголошують, це стало можливим за підтримки губернатора області. Я пропрацював майже 30 років. Такого оперативного рішення я ще не бачив. Дійсно, молодий обласний керівник, тим паче жінка, яка володіє не тільки ситуацією, яка є в області, а й вирішує питання по локалізації тих питань, які в області є. Дорогу в селищі Панютіне почали ремонтувати декілька місяців тому. Хочу сказати мнення людей, що нравятся нам такие подходы, нравятся нам такие руководители, которые решают вопросы комплексно. То есть не латочно, не так затыкание дырок, а вот именно что взялись, участок хорошо вырезали все ямы и отремонтируем нормальным слоем, нормальным асфальтом. Поэтому огромное спасибо всем тем людям, которые благодаря которым это делается. Это, конечно, Юлия Александровна Светличная. Загалом дорога Мерефа-Лозова-Павлоград через велику кількість дефектів є складною, розповідають дорожники. На цій дорозі підготовлено під асфальтування ділянку по селищу Панютіне і розпочати її облаштування асфальтобетоном. На цій дорозі дуже багато дефектів. І саме ця дорога була взята в роботу з доручення керівника Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної. Вона тримає на контролі щоденно роботу на цій дорозі. Учора на сесії обласної ради я доповідав і по цій, і по інших напрямках. Тому головна увага саме на ці дороги. Відсоток руйнації значний. І ми максимум уваги приділяємо саме цьому напрямку – Мерефа-Лозова-Павлоград. Вже зробили чималу частину дорожнього покриття Панютіному. Місцеві жителі говорять, що вже відчули на собі всі переваги оновленого автошляху. Ця дорога для нас велике значення має. Цією дорогою щодня їздять на роботу з роботи працівники школи, добираються діти на заняття в школу. І дійсно вона знаходилась уже в такому стані, що ми не сподівалися, що її коли-небудь зроблять. Я лично став чаще їздити на Лозову, тому що дорога отличная, и экономия бензина хорошая. А это для стариков, для пенсионеров, это большое дело. До кінця літа роботи з ремонту дороги в селищі планують завершити. Анна Почапська, Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. У багатьох країнах світу, зокрема і в Україні, сьогодні, 14 червня, відзначається Всесвітній день донора крові. Щорічне міжнародне свято на честь людей, які добровільно і безоплатно здають кров заради порятунку чиєгось життя. У Харківській області таких понад 20 тисяч. Більше знають наші кореспонденти. На Харківщині, крім обласного центру крові, донорів обслуговують ще в 15 відділеннях. Здати кров на потреби конкретної людини або безадресно для поповнення загального банку крові може кожен охочий, якщо немає медичних протипоказань, тобто веде здоровий образ життя і немає хронічних захворювань. У Василя Росіхіна зі здоров'ям все гаразд.
В країні спостерігається дефіцит крові та її компонентів, тому напередодні дня донора я вирішив допомогти. Чоловік розповідає, вперше завітав до центру крові рік тому. Відтоді буває тут регулярно. Припускає, що зрештою зможе стати почесним донором. Почесний донор – це той, хто здав більше 40. Таку ціль поставлю, але враховуючи, що кров можна здавати лише раз на 2 місяці у дозі 450 мл, то почесним, якщо буду здавати, стану лише через пару-тройку років. Довіряю, тому що дуже компетентний персонал, дружнє ставлення до реципієнтів, компонентів крові, тому все добре. В Харківській області нині налічується від 22 до 23 тисяч постійних донорів. В першу чергу на них розраховують фахівці центру крові, коли в місті трапляються аварії або якісь інші масові лиха. До того ж, кров та її компоненти постійно потрібні дітям з онкологічними захворюваннями, породіллям та людям після операції, говорить головний лікар закладу Володимир Яворський. За словами керівника установи, проблем із забезпеченням технікою або витратними матеріалами тут не виникає. Дефициты и то, что случается периодически, мы решаем в течение суток. По расходным материалам на сегодняшний день Харьковская область обеспечена практически до конца года. Закупки мы прогнозируем. Финансирование, которое мы получаем, и мы являемся структурным подразделением облгосадминистрации и получаем достаточно систематическое финансирование, поэтому мы в состоянии в этом году прогнозировать все наши закупки, и проблем с расходными материалами на сегодняшний день нет. Особливу увагу приділяють у центрі питанню безпеки. Все принципи, все схеми безопасности донорской крови, они соответствуют требованиям Евросоюза. Работаем мы сегодня на оборудовании, которое работает в Европе. Контейнеры мы заготавливаем, которые работают в Европе. То есть сегодняшняя технология практически на 90% соответствует европейской. Донорство в Харківській області досить популярне, ділиться власними спостереженнями головний лікар центру крові. Проте додаткові заходи з пропагування донорства, на його думку, не зайві. Ольга Шевченко, Віктор Серіков, Вечірні новини. Це всі новини на сьогодні. Від себе додам, завтра буде похмуро, але без дощу. Вдень очікується до 25 градусів вище нуля. Я бажаю вам позитиву та гарних емоцій, адже похмура погода – не привід для похмурого настрою. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!